Є що-небудь? Немає. Польське. Польське? Індія. А ну Індію, покажіть Індію. Гляньте. Індії чашка. Індія. Що ще є імпортне? Каструлі чи є? Наші. Новомосковські – це хорошо. Це значить з нашого металу і це робочі місця для наших людей. Китайського не беремо. А Індія? От скажіть мені, індійська чашка. Ми що, не можемо такі чашки робити? Можемо. Гляньте на найкращі українські каструлі. На українську продукцію. Чому індійські чашки? Дивіться, це ж її довести треба, цю чашку. Зробити там, в Індії, за 3-9 земель довести і продавати на Тернопільщині. Повинна... І вона дешевша, ніж... І дешевша, ніж українська. А де будуть їх зробити, ті чому чашки, на чому? Нам не треба індійські якщо чашки? Якщо приватизували, тому що індійські чашки – це робочі місця для індусів. А нам треба робочі місця для українців. І металургійна промисловість, і робочі місця для українців, і зарплати для українців. Тому ми добиваємося в парламенті прийняття закону «Купуй українське, плати українцям». Ідея закону в чому? Щоб не індійські і китайські в нас була продукція, а українська продукція. А це чиє воно, скажіть? О, китайське, гляньте. От скажіть, ми що в Україні оцю різку робити не можемо? О, чому? Чому? О, гляньте. Гляньте, ось львівська, ось китайська. Чим львівська гірша від китайської? Нічим. Ручкою. А крім того, що тут вища якість в української, це ще робочі місця для українців. А коли продаємо китайське, то заробляє китайська економіка, а програють українці. І це означає, що з України виводимо мільярди доларів валюту, потім ходимо за кредитами. От я вам на прикладі цієї різки показав економічну політику радикальної партії. Хочемо багаті бути, хочемо, щоб українці мали роботу і зарплату. Треба продавати українське, львівське, новомосковські каструлі, нікопольські каструлі, але не китайські, різкі і не індійські чашки. Тому що це виведені з України гроші, це бідність українців. Тому більше продавати нашого.